Вітаю! В ефірі інформаційний випуск «Новин час» за понеділок, 25 травня. В студії для вас працює Ірина Марків. Коротко про головне. Заслуговують на більше. Виплати медикам. Нагальні питання. Позачергова сесія. Робота кипить. Завершують реконструкцію моста. Питання коштів. Брифінгували. За добу українські захисники знищили 2 бойовиків та щонайменше 2 поранили. Впродовж 24 травня війська окупанта 12 разів порушили режим припинення вогню. Стріляли зі забороненої мінськими домовленостями зброї. На щастя, українські військові не постраждали. Однак, за даними розвідки, бійці об'єднаних сил знищили 2 російських окупантів та щонайменше 2 поранили, повідомляє штаб операції об'єднаних сил у соцмережі Facebook. В Україні зареєстрували 21 245 хворих на коронавірус COVID-19. За минулу добу хворобу виявили у 259 громадян. Це найменша кількість інфікувань від 10 квітня. Наразі 13 388 українців лікуються від коронавірусу. 7 234 особи одужали. На Закарпатті ж протягом минулої доби у 21 особи підтвердили діагноз COVID-19. З них 2 – медичні працівники та 4 – діти. Одна людина померла. Загалом по області станом на ранок 25 травня у 1082 закарпатців підтверджено коронавірусну хворобу COVID-19. На Закарпатті через стрімке погіршення епідеміологічної ситуації ціле село закрили на карантин. Мова йде про Ворочево у Перечинському районі, де коронавірус виявили у 28 осіб. Відтак на в'їзді до села встановили блокпост з шлагбаумом. Тут працюють лікар, який проводить температурний скринінг, рятувальники та поліцейські. Що це таке контрольний пропускний пост? Це не означає, що нікого з села не випустять і нікого в село не запустять. Так будуть певні обмеження. На 100% не можна буде виїжджати і виходити з своїх власних дворогосподарств особам, які визначаться епідеміологами як контактні. За словами Івана Погоріляка, таких осіб може бути близько 3 сотень. Наразі їх перевіряють. Також проводиться щоденна дезінфекція вулиць населеного пункту. Керівництво Перечинщини закликає жителів Ворочева бути свідомими, дотримуватися правил особистої гігієни, носити засоби захисту та залишатись вдома. 3 дні на вулиці. Крім жителів, ніхто не звернув увагу. У Мукачеві в мікрорайоні Підгоріне вже 3 дні чоловік ночує на вулиці. Небайдужі носять йому їсти. Про долю людини та бездіяльність відповідальних органів дивіться далі. Вже кілька днів на автобусній зупинці у мікрорайоні Підгоряне сидить літня людина. При собі чоловік не має документів та мало що пам'ятає про те, хто він і звідки тут з'явився. Небайдужі мукачевці вирішили допомогти чоловікові. 3 дні тому назад ми разом із жителями цього мікрорайону ми перші побачили цю людину, звернули на то увагу і так зрозуміло, що йти йому нема куди. І він тут присів спершу на зупинці і потім тут заночував на зупинці першу ніч. Пам'ятаю, що як його прізвище, звати його Яків, він із міста Прилуки, то Чернігівська, здається, область. Як він сюди потрапив, конкретно він об'яснити не може. І скоріше за все, так як я з ним переговорив, то я можу робити висновок, що він починає розмову, потім кудись провалюється, пам'ять у нього провалюється. Напевно, там є проблеми з пам'яттю і проблеми з опорно-руховим апаратом, тому що він на милицях і передвигається дуже важко. Жителі мікрорайону допомагають чоловікові харчами, ліками та хто чим може. У мережі Facebook розмістили його фото та пост, у якому просять допомогти відшукати його рідних. На цю публікацію отримали відповідь. Такого чоловіка знайшли у Прилуках. Він був в інтернаті у Прилуках. Інтернат той розформували, а куди дівся він, ніхто не знає. Також за допомогою звернулися до поліції. Документи у вас якісь є при собі? Документи маєте? Треба зробити документи. Нема документів? Паспорт зробити, все. Загубили? Загубили документи? Це треба поїхати там, де я жив. Де? В яке місто? Там зробити документи. Чоловік, на жаль, дійсно має провали у пам'яті і не зміг відповісти на всі питання. Поліцейські, у свою чергу, пообіцяли йому допомогти. Дивіться, я зараз зв'яжуся з оперативним черговим. Він попробує підшукати якісь варіанти для нього. Добре.
і попробуємо з'їздити туди на місце, де є Червоний Хрест у нас. Попитаємо, може там щось є, якісь контакти, може вони десь місце своє розташування поміняли. Раніше людям пан Яків розповів, що його сюди привіз чоловік на ім'я Андрій. Висадив неподалік, і він самотужки на Милицях дістався до зупинки. Взагалі у Мукачеві він уже близько 2 тижнів. Оскільки у країні карантин, то справді дістатися сюди самотужки на автобусі або поїзді пан Яків не міг. Тому хто і для чого привіз чоловіка із Прилук до Мукачева, невідомо. Чи пов'язана ця подія із розформуванням інтернату, в якому проживав чоловік, теж питання відкрите. Продовження цієї історії дивіться вже у наступних випусках. Тим часом просимо соціальні служби звернути увагу на чоловіка, який вже кілька днів живе на вулиці. Адже жити в таких умовах людині принаймні небезпечно. Другий етап послаблення карантину стартував в Україні ще 22 травня. Однак, як зазначили у МОЗ, не всі області готові до його послаблення. У Міністерстві охорони здоров'я загалом виділили 3 умови, за дотримання яких карантинні обмеження можуть послаблювати. Щодо захворюваності, інцидентність. Кількість нових хворих за останні 7 днів на 100 тисяч населення не має перевищувати 12 осіб. Заповненості ліжок в лікарнях і кількості тестувань. Станом на 25 травня не готові перейти на другий етап послаблення карантину такі регіони. Волинська область, Дніпропетровська область, Донецька область, Закарпатська область, Луганська, Львівська, Рівненська та Чернівецька області. У 7 з 8 областей для послаблення карантину не відповідає один із показників. І лише у Чернівецькій області одразу 2. Саме там зафіксована найбільша кількість інфікованих – 3083 особи. Депутатська група «Довіра», серед яких нардепи із Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк та Роберт Горват, виступили з вимогою до влади виплатити медикам, які працювали з хворими на коронавірус, доплату за квітень. Станом на 14 травня заборгованість з нарахування надбавок до заробітної плати медичним працівникам Тятівщини та Рахівщини становила 1,5 мільйон гривень. Нині ж ситуацію вдалося врегулювати. Далі – більше. Українським медикам ще наприкінці березня пообіцяли заплатити 300% окладу за роботу з пацієнтами, хворими на COVID-19. На практиці виявилося, що зробити це не так просто. До прикладу, медикам Тячівщини та Рахівщини станом на 14 травня держава заборгувала 1,5 мільйона гривень. На захист закарпатських лікарів стали представники депутатської групи «Довіра», які виступили з вимогою до влади виплатити медикам, які працювали з хворими на коронавірус, доплату за квітень. По Тячівському і Рахівському районі по медиках заборгованість складає понад 1 мільйон гривень, тому в числі 435 тисяч по медиках Рахівського району. Це є заборгованість за квітень. Додаткові виплати отримують тільки ті медики, яким довелося працювати із хворими на COVID-19. Оскільки перші випадки коронавірусу на Тячівщині та Рахівщині з'явилися тільки у квітні, доплати також були нараховані тільки за квітень. За словами директора КНП «Рахівська районна лікарня», обіцяна сума вже надійшла. Ми отримали кошти з пакету «Стаціонарна допомога Національної служби здоров'я». У сумі 326 тисяч гривень ми робимо калькуляцію всіх медичних працівників, які надавали медичну допомогу хворим на ковід, і відповідно проводимо виплати їм кожному по мірі і ступені їхньої участі у медичній допомозі. Володимир Симолик додає, суму розділять між 26 медичними працівниками, які працювали з хворими на ковід-пацієнтами. Це інфекціоністи, рентгенологи, лаборанти, а також лікар-терапевт та реаніматолог. Сума, звичайно, є значна, але достатньо. Ми пролікували 4 людей за квітень місяць, враховуючи, що не є таке навантаження, як на обласній інфекційній лікарні, на мою думку, більш-менш достатня сума. Також, як розповідає директор Рахівської районної лікарні, станом на сьогодні ситуація з COVID-19 у районі стабільна. Наразі на стаціонарному лікуванні перебувають 4 хворих, їхній стан середньої ступені важкості. Національна служба здоров'я України виплатила більше 135 мільйонів гривень за надання допомоги пацієнтам з COVID-19 всього за 12 робочих днів. Кошти на свої рахунки отримали усі центри екстреної медичної допомоги, мобільні бригади та лікарні, у які госпіталізовували пацієнтів з коронавірусною інфекцією в квітні. Більше інформації у сюжеті моїх колег.
З 5 травня НСЗУ розпочала контрактування медичних закладів, які надають допомогу хворим на коронавірус або з підозрою на COVID-19. Закарпатський центр екстреної медичної допомоги отримав більше 5 мільйонів гривень за квітень за пакетом «Екстрена медична допомога» пацієнтам з підозрою або встановленим захворюванням на гостру респіраторну хворобу COVID-19. Сума, отримана виходячи із кількості зареєстрованих пацієнтів в області станом на 30 квітня, це 431 особа, помножена на тариф 12 163 гривні 64 копійки за одного пацієнта. Лише за 4 робочі дні НСЗУ уклала договори зі всіма 25 центрами екстреної медичної допомоги і вже перерахувала за квітень близько 125 мільйонів гривень на лікування пацієнтів, хворих на коронавірус. Також ми вийшли на фінальну стадію контрактування медзакладів, що надають стаціонарну допомогу хворим на ковід та мобільних бригад, які виїжджають до таких пацієнтів. Я хочу наголосити, що Національна служба здоров'я підписує контракти з медзакладами лише за умов, що вони мають все необхідне для лікування таких пацієнтів. Медичне обладнання, зокрема апарати ШВЛ, лікарів та медичний персонал відповідної кваліфікації. НСЗУ вийшла на фінальну стадію контрактування медзакладів, які надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, та мобільних бригад, які виїжджають до таких пацієнтів. Заклади екстреної медичної допомоги, їх 25 по Україні, вони вже уклали договори з Національною службою здоров'я України і вже отримали гроші за квітень, всі без виключення, це більше ніж 123 мільйони гривень. Також у нас отримали виплати і заклади, які уклали договори за пакетом мобільних бригад, вони отримали більше ніж 2 мільйони гривень на свої рахунки. Також 27 закладів на сьогоднішній ранок, які надавали медичну допомогу пацієнтам в квітні, це стаціонарні заклади, отримали майже 10 мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України і виплати сьогодні і далі будуть продовжуватися. Очільниця НСЗУ роз'яснила, що пацієнт, хворий на коронавірус, повинен отримувати безоплатне лікування. Лікування пацієнтів, які мають підтверджений ковід, або тестування, або виїзд тестування на COVID-19 пацієнтів з підозрою на COVID-19, виїзд мобільних бригад, виклик швидкої, все це є безоплатним для пацієнта, тобто повний перелік послуг, який може знадобитись конкретному пацієнту, пов'язаний з підозрою або з підтвердженим випадком ковіду, повністю сплачений державою. Пацієнту не потрібно нічого доплачувати. За квітень НСЗУ здійснять виплати усім лікарням, які надавали допомогу хворим на COVID-19. Проте у травні порядок виплат та перелік лікарень зміниться. Національна служба здоров'я заплатить за квітень місяць всім кожній лікарні, яка надавала допомогу пацієнтам з коронавірусом. Ці дані Національна служба здоров'я отримує від Центру громадського здоров'я. І відповідно до всіх, хто є в цьому переліку, всі лікарні отримують таку оплату. Це в квітні місяці. З травня місяця у нас є виключно перелік, який затверджується Міністерством охорони здоров'я. І законтрактованими на надання стаціонарної допомоги пацієнтам з ковід можуть бути лише лікарні з цього переліку, плюс лікарні, які в цьому переліку, які відповідають вимогам і умовам закупівлі. Кошти виділені на доплати тільки спеціальним бригадам, а не всім співробітникам. Обмеження щодо спеціальних бригад встановлено, щоб захистити лікарів від інфікування, адже більше задіяних – це більший ризик інфікування. Тариф покриває як виїзди до пацієнтів із встановленим діагнозом, так і до пацієнтів із підозрою на COVID-19. На Львівщині у ДТП загинув 21-річний закарпатець. Вчора, 24 травня, близько 11:30 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Тухолька мікроавтобус «Мерседес» зіштовхнувся з вантажівкою «Ман». У результаті аварії загинуло 4 людей – водій та 3 пасажирів мікроавтобуса, 21-річний закарпатець, 2 жителі Львівщини та громадянин Румунії. Як повідомили в прес-службі головного управління Національної поліції Львівщини, винуватцем дорожньо-транспортної пригоди став 50-річний водій вантажівки «Ман». Чоловік не вибрав безпечної швидкості та зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес-Бенц», який рухався по зустрічній смузі. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування та з'ясовуються інші деталі смертельної автопригоди.
Заробітчани цього чекали. Чехія відновила видачу робочих віз українцям. Йдеться в публікації на оновленому сайті Тячів.ком, інформаційному порталі про новини Тячівщини та Закарпаття. За інформацією Радіо Прага, Генеральне консульство у Львові частково відновило роботу консульського відділу. І ще минулої п'ятниці там розпочали приймати від громадян України документи на робочу візу. Глава МЗС Чехії Томаш Петршічек зазначає, після повторних переговорів з українською владою нам вдалося досягти домовленості і частково відновити візовий процес. Чеська економіка потребує українських працівників. Ми прагнемо спростити ситуацію чеському відділу охорони здоров'я та сільського господарства, яким не вистачає сезонних працівників з-за кордону, підсумував чиновник. Відтак, прямо на території Чехії можуть подавати заяви на продовження ВНЖ українські висококваліфіковані кадри в галузі охорони здоров'я, в сфері соціальних послуг, а також наукові співробітники, студенти та їхні родичі, які наразі знаходяться в Чеській Республіці. Депутати Перечинської районної ради зібралися 22 травня 2020 року на позачергову сесію для вирішення нагальних питань. Так, внесли зміни до районного бюджету на 2020 рік. Зокрема, направили залишки коштів на фінансування медицини, освіти, реалізацію програм розвитку району. Засідання відвідав у рамках робочого візиту голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Детальніше у наступному сюжеті. Фінансовим питанням присвятили позачергову сесію Перечинської районної ради 22 травня 2020 року. Після процедурних етапів перейшли до внесення відповідних змін до бюджету району на цей рік. Та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі 1 мільйон 14,3 тисяч гривень для закупівлі засобів навчання та обладнання для початкових класів. За рахунок субвенцій з державного бюджету на підтримку окремих закладів заходів системи охорони в сумі 695,2 тисячі гривень, в тому числі 473,9 тисяч гривень для забезпечення лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет інсуліном та 221,3 тисяч гривень для підтримки окремих закладів заходів охорони здоров'я, які надають вторинну та третинну медичну допомогу за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. У рамках робочого візиту на Перечинщину відвідав засідання голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Перечинський район і в цьому році вже з моїм приходом отримав відповідну увагу з точки зору можливості охоплення державним бюджетом. В цьому році, вже в травні, за рахунок надходжень Державного фонду регіонального розвитку, ми виділили додатково два об'єкта в населеному пункті Ракове і Мокре, соціальний центр, спортзал, спортмайданчик. Закінчимо в цьому році, сподіваюсь, до жовтня місяця ми закінчимо 4 амбулаторії, здамо в експлуатацію. Також у цьому році розпочнуть ремонт дороги Ужгород-Ужок, що забезпечить доступ до перлин краю і сприятиме розвитку туризму. Зокрема, Оленівський перевал, який сполучає Перечинщину і Свалявщину. Користуючись нагодою, підняли кілька проблемних питань району. Зокрема, стосовно діяльності Перечинського лісохімкомбінату. Я знаю ситуацію, пов'язану з тим, що місцеві мешканці не задоволені там якістю повітря, яке виходить як продукт переробки, але подивився щодо документації, яка є, і висновки впливу на навколишнє середовище, вона відповідає державним екологічним нормам. Завод є бюджетоформуючим для району. Я розумію, що треба якийсь баланс тримати для того, щоб і ми отримали, точніше, ви отримали відповідні податки, надходження до бюджету, а його виробництво, виробничний цикл не заважав нормальному існуванню, життю. Олексій Петров обіцяв взяти на контроль питання сертифікації продукції підприємства та сприяти активізації його роботи, аби збільшувалися надходження до місцевого бюджету. Говорили також про лісові проблеми, про спроможність громад, особливості існування під час карантину тощо. У рамках робочої поїздки 22 травня 2020 року голова Закарпатської ОДА відвідав Ужгородщину, Перечинщину і Свалявщину. Олексій Петров інспектував інфраструктурні об'єкти, що будують і ремонтують за державні кошти. Так, на завершальній стадії спортивний комплекс села Невицьке Ужгородського району, Свалявський міст. Заплановані капітальні ремонти корпусів Перечинської і Свалявської районних лікарень, частка яких фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. По іншим об'єктам проїхав амбулаторії, школи. В Свалявському районі 3 амбулаторії вже на виході. В червні місяці, в першій декаді, ми здаємо класні, комфортні
новітні амбулаторії, навіть з проживанням безпосередньо фельдшерів на території. Трохи гірше по можливості співіснування або співфінансування Перечинський район, там де я був. Також об'єкти виділені. До речі, в Перечині ми цього року виділили 3 об'єкти, яких не було. Також відвідали аварійний Оленівський перевал, який сполучає 2 туристичні райони – Перечинський і Свалявський. Кілька сіл Перечинщини, Мокру і Раково. Промоніторили проблеми, з якими стикаються місцеві жителі, аби допомогти їх вирішити. Олексій Петров каже, вперше за останні роки таку кількість об'єктів відновлять у цих районах за кошти ДФРР. Усі проєкти обіцяв взяти під особистий контроль. Свалявський міст зруйнований паводком на завершальній стадії. Роботи планували завершити у листопаді цього року, проте підрядник впорався швидше. Незабаром нова переправа з'єднає 2 береги міста. Детальніше про стратегічний об'єкт розкаже Ірина Ковальчук. Новий міст у Сваляві зведений. Наразі кипить робота з його благоустрою. Підрядники асфальтують дорогу, вимощують бордюри та облаштовують тротуари. Довгоочікуваний ремонт стратегічного об'єкту, який сполучає 2 береги міста, на завершальній стадії. Нам дуже добре. Ми вже дуже багато років чекаємо цю надзвичайну подію. Ми щасливі, бо тепер не треба, не знаю, чи тепер пускають через ногу чи ні, але я хочу спробувати. Дуже довго проходити в обхід, плюс там погана дорога мені з коляскою, я розумієте. А тут, бачите, гарно зробили, так, ми дуже щасливі і, ну так, вважайте, я чекаю минут 10, поки я дойду до, куди мені потрібно. Треті роки, де будівництво, зараз завалився, пак заглохло, закрили той. Чекали, не знаю, чи коштів не було, чи бажання не було. А там є мосток такий пішохідний уверху, а машину внизу, там є міст. А теж такий, що скоро буде аварійний. Сюди метрів 600. Звісно, добре, то там же друга половина міста оказалася відрізана. Так що це звичайно, що добре для людей. Нагадаємо, паводок у жовтні 2016 року зруйнував опори мосту через річку Латориця в центрі Сваляви. Після передачі його з балансу облавтодору на баланс міста виготовили проєктно-кошторисну документацію, оголосили тендер і подали об'єкт на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. У 2017 році даний об'єкт був відібраний Закарпатською обласною державною адміністрацією комісією. Даний об'єкт і був включений по фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку. Підрядник виявився недобросовісним. Підрядник роботи по графіку робіт не виконував. Тоді міською радою, міська рада була змушена розірвати угоду і знову об'явити тендерну процедуру. У 2018 році повторно провели тендер і підрядник приступив до роботи. Загальна сума реконструкції мосту ДФРР у 2020 році – 5,6 мільйонів гривень. Фінансування відбувалося з 4 бюджетів. 14 мільйонів за рахунок ДФРР, майже 5 мільйонів з обласного бюджету, 1,5 мільйони з районного і трохи менше мільйона гривень з міського. Славнозвісний Свалявський міст, який ми вже будуємо 4-й рік, держава ніяк не можемо добудувати. Пішли на зустріч Київ, дав нам на 4-й рік можливості розтягнути, тому що були конструктивні особливості у підрядника, зайшли в скалу, переробляли проєкт. Всього на проєкт цей, до речі, міст був змитий під час паводку повністю, його відновили. 21 мільйон гривень вартує сам проєкт. До кінця травня маємо його здати. У вартість проєкту реконструкції моста входить демонтаж старої конструкції і 100 метрів берегоукріплення. Крім того, 10 мільйонів гривень передбачено на поточний середній ремонт дороги. Мукачівська центральна районна лікарня отримала нову назву. Відтепер КНП «Мукачівська ЦРЛ» носитиме назву «Лікарня Святого Мартина». Про це йдеться у повідомленні медустанови у соцмережі Facebook. Назва «Лікарня Святого Мартина» обрана не випадково, адже ми, як і покровитель міста Мукачева, намагатимемось бути вірні своєму покликанню. Прагнути допомогти тим, хто цього потребує, і своєю щоденною працею створювати цінність для людей, запевняють у медичній установі.
Українські винні бренди використовують функцію доповненої реальності для своєї продукції. Скористатися нею може будь-який власник смартфона, придбавши одну з пляшок п'янкого напою. Інноваційна розробка має розважально-пізнавальний характер і покликана полегшити споживачеві вибір вина до його індивідуального меню. Для того, аби скористатися функцією доповненої реальності, потрібно лише встановити додаток «Віртуальний сомельє» та навести камеру смартфона на етикетку пляшки п'янкого напою для відсканування QR-коду. Далі на екрані з'явиться пан Луїджі – провідний сомельє Італії. Він розповість, з якою саме стравою найбільше гармонує обрана вами винна продукція. Окрім короткого лікбезу, функція доповненої реальності пропонує ще пройти користувачам захоплюючий тест на здібності до мистецтва сомельє. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Локація здоров'я – сучасний спорткомплекс. ОСББ – переваги та недоліки. Це були найголовніші події за понеділок 25 травня. Більше новин на офіційному сайті М-Студіо та в соцмережах, посилання на які ви бачите внизу екрану. Міцного здоров'я бажаю вам я і до нових зустрічей!